Мені моя бабуся розповідала, що на стрітня, коли починали на землю опускатися ніч, хлопці та дівчата виймали із запічки ряд і топтали його босоніж, промовляючи: «Топчу, топчу ряд, ряд, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще буду топтати, щоб до торік діждати». Обряд топтати ряд означав, що протягом року людина не буде хворіти.